завдань багато. Я всі їх озвучив. Завдання перше – це підняття рівня дитячого баскетболу, підняття якості баскетбольних тренерів. Це професіональне рівня баскетбольних тренерів всіх рівнів. Це завдання, ну, таке спортивне завдання, як нам краще, щоб наші збірні виступали. І що важливо, що національні збірні вже зайняли свої гідні місця в еліті європейського баскетболу. Також завдання розбудови інфраструктури через те, що ми зробили заявку на Євробаскет 2015. Будемо працювати на всі наступні євробаскети, які будуть після 2015-2017, щоб розбудувати інфраструктуру баскетболу не тільки для баскетболу, а для всіх видів спорту і для інфраструктури країни. Ну, завдань багато. Розширювати, популяризувати баскетбол, все робити для того, щоб баскетбол став найпопулярнішою грою в країні, щоб його знали, любили і грали в баскетбол на всіх рівнях. Те, що вас вибрали фактично на безальтернативній основі, як ви думаєте, що це, про що це свідчить? Ну, я не знаю чому, тому що, ну, за всі 4 роки було багато різноманітних якихось і критики, яку я дуже поважаю, і якихось таких от недовіри, розколу. Багато чого було. Було не такі прості 4 роки. Але я думаю, що на сьогоднішній день конфліктів нема. Всі конфлікти великі вичерпані. Федерація міцна, як ніколи. Люди вірять в баскетбол. Працівники баскетболу бачать майбутнє цієї гри в Україні. Я думаю, що, ну, я не знаю, ну, працювали всі разом і вирішили, що треба ще, щоб я 4 роки працював. А там побачимо. Дякуємо. Ну, ви знаєте, вже на протяжении останніх 4 років ми активно працюємо з Олександром Анатолійовичем. І за це час є определені результати, і немало. Тому альтернативи йому немає, це як і в Україні. Яркий представитель как и спорта, так и спортивной интеллигенции. Так это очень известный человек и в Европе, и в мире в целом. Поэтому он один кандидат, а других кандидатов нет, потому что это было бесперспективное дело, и голосование это показало, потому что все единогласно приняли его кандидатуру, выбрали его президента. Ну, прежде всего, я скажу, что в этом нет ничего удивительного, потому что на протяжении последних лет Днепропетровская область очень ярко представлена на всех соревнованиях, это начиная от детско-юношеского спорта, так и профессиональных выступлениях. А также, если вы следили, вы наблюдали за всеми последними выступлениями сборных, то есть сборная страны выступала в Днепропетровске, и финалы дубли проводили в Днепропетровске, а также это финалы Кубка и детские соревнования, финальные юбл проводились в городе и в области. Поэтому я считаю, те люди, которые представлены, они ведут правильную работу и продвигают баскетбол не только в Днепропетровской области, но и за пределами. А основной приоритет – это развитие детско-юношеского спорта. Понимаете, действительно, баскетбол – это тот вид спорта, который я считаю очень важным для развития украинской молодежи. И последнее время Федерация баскетбола в целом и Федерации областей на местах добились определенных успехов, прежде всего в развитии детского баскетбола. Есть достаточно неплохие успехи. И именно вот будущее нашего баскетбола я связываю именно с развитием детского баскетбола, с расширением этого баскетбола, с расширением географии этого баскетбола, с проведением большего количества соревнований, повышением интереса к детским, юношеским, молодежным соревнованиям. И я думаю, это важная работа, потому что, делая ее сегодня, мы закладываем тот фундамент, когда через 5-7 лет Украина действительно выйдет на более высокий уровень развития баскетбола. И к этому есть все основания, потому что много сделано в предыдущие несколько лет. И видим, как развиваться дальше. И, безусловно, я думаю, что Украина достигнет
новых результатов, и эти результаты будут достаточно значимыми. Спасибо.